Нове життя. У церкві Благовіщення Пресвятої Богородиці реставрували хрести. Пам'ятка створена у другій половині 16 століття. Відомо, що ця церква є старовинним зразком гуцульського сакрального будівництва. Хто ж долучився до відновлення архітектурних деталей та як відносяться віряни до реставрації? Детальніше в сюжеті. Церква Благовіщення Пресвятої Богородиці створена наприкінці 16 століття. На сьогоднішній день це чинна дерев'яна споруда, яку відвідують коломияни. Храм відносить до пам'яток архітектури національного значення. За довгу історію існування церква не зазнавала жодних процесів реставрування. Проте у березні 2019 року за сприяння благодійного фонду «Покуття», створеного за ініціативою Андрія Іванчука, розпочались роботи щодо відновлення первісного вигляду храму. Відновлення пам'ятки триває поступово. Наразі відбувається процес встановлення відреставрованих та освячених надбанних хрестів. Сьогодні відбулося освячення відновлених хрестів чотирьох. На храмі є п'ять, але сьогодні відновилися чотири хреста, котрі ми в Страсний тиждень з Божою допомогою і людськими силами назад їх повернемо. Настоятель церкви, отець Андрій Танасійчук, ділиться. До процесу реставрування деталей долучились небайдужі віряни. Проте левова частка коштів все ж таки належить народному депутату Андрію Іванчуку. Отець каже, що відновлення храму є дуже важливим як для нього, так і для вірян. Працювали над оновленням хрестів понад 10 днів. Працювали тільки над хрестами, тому що сама основа є дуже добра, але кінцівки, різні маленькі хрестики були дуже знищені, вони просто відпадали, тому треба було доклепати. Так само міняємо не тільки хрести, міняємо ті купола, котрі були зроблені з гонти, котрі, власне, є наша традиція нашої Галичини, нашої Гуцульщини. Освячення реконструйованих хрестів відбулось на Вербну неділю. Обряд провів владика Василь Івасюк. Наразі триває процес встановлення освячених деталей. Прихожани церкви діляться, що для них церква Благовіщення Пресвятої Богородиці є дуже цінною архітектурною пам'яткою. Вона об'єднує різні покоління людей. Ми від самого початку боролися за цю церкву і тепер дуже бажаємо і сили, і здоров'я, щоб відновити цю церкву, щоб ми могли ходити сюди, молитися, просити Бога, щоб нарешті нам трошки легше було жити і краще. Для мене це означає з'єднання молодих, дітей, молоді, старших. Реставрація цих хрестів сьогодні для нас є відновленням нашої християнської родини, відновлення тих цінностей, які були закладені колись. Ангеліна Семенюк, Сергій Угрин, події НТК.